Напомню, сегодня нардеп Сергей Мельничук написал заявление о выходе из коалиции. В парламенте уже не один месяц продолжаются дискуссии о легитимности действующей коалиции. Ну и как следствие о наличии оснований для объявления досрочных выборов Верховной Рады. Прямо сейчас к нам присоединяется, собственно, ньюсмейкер Сергей Мельничук с нами на связи. Сергей, добрый вечер. Доброго вечера. Сергей, скажите, пожалуйста, расскажите нам, с чем связано ваше решение выйти из состава большинства, и знаете ли вы, сколько депутатов остается в коалиции? Кількість не знаю, я просто чув одну розмову одного із депутатів, які входять в коаліцію, а саме, ну, із БПП, що нібито вони рахують по тим депутатам, які написали свого часу заяви в коаліцію, коли тільки було початок створення коаліції. Тому вже кінцевим для мене, ну, кінцем цього стало те, що події, які були в середу в Верховній Раді, коли коаліціанти, якщо можна їх так назвати, завели в Верховну Раду людей, які не мали на те права на той момент. От, що фактично вибило. Ну, мене закипіли мізки від цього. Сергей, а вот раньше вы задумывались о том, что вы продолжаете состоять в коалиции? То есть как-то вы чувствовали себя членом коалиции, членом большинства? Я раньше и не знал этого. Я все-таки рахував так, как и все, по БПП, и Народный фронт, и Самопомощь. Тих, хто там залишились. Uh-huh. От, я ж по тому рахував. А коли мені на одній з передач, якщо не помиляюсь, нас одесіт славнозвісний, який писав на надписи біля німецького посольства, там почав пояснювати, що як рахують вони коаліцію, ну тоді я вже тоді призадумався, що можливо і мене. Тому вирішив написати, щоб вони мене вже не рахували. Ну, то есть, по тому же принципу, то есть, те депутаты, которых исключили из Самопомощи до того, как Самопомощь вышла из коалиции, они по факту остаются. Так и вы вышли из фракции радикальной до того момента, пока фракция покинула коалицию. Чтобы не рахували выйти. Сергей, ну и вы уже начали говорить о том, что происходило вчера. Вот два слова скажите, ваше отношение. Я якраз спостерігав, як проходила саме ця процедура. Я бачив, як Береза підходив до Сироїд, як показувала Березі, що дивися регламент, що я таке не можу зробити. От. А з боку, там де офіційна ложа для Кабміну, вийшов Антон Геращенко, за ним гуськом вийшли поліціянти. І вони не намагалися навіть присісти там на стільці. Він їх за руку і прямиком завів у залу. Це пряме порушення законодавства. Тому Оксана Сироїд правильно зробила, що закрила саме парламентську. Я хочу напомнити, що свого часу Степан Хмара 2 доби сидів у парламенті і його ніяк звідти достати не могли. Сергей, Андрей Лозовой в нашей студии, я вижу реакцию, хочет обратиться, я так понимаю, к вам или с вопросом, Пожалуйста. Да, дивіться, пан Василь, щойно спілкуючись з Сергієм Мельничуком, сказав, що ви вийшли з фракції Радикальної партії, пан Сергій це сидів, слухав і не заперечувався. Може, пан Сергій хоче написати заяву про вихід з фракції Радикальної партії? Я в Радикальній партії мандат списку партій, за яким зайшов, партії, не бути тушкою, не сидіти в одній групі питання. З регіоналівськими, я ще не задав питання. Тобто, ви ж можете питання. Поступити чесно по відношенню з виборцями, які голосували за радикальну партію, скласти мандат, не сидіти з регіоналівськими недобитками, не прикриватися фронтом. Дадим відповідь Мельничуку. Не опускатися до рівня тушок, ті, які я свого часу Сергій, більшість цементували. Не опускайся до рівня бедлюгана.
Бачите, от я абсолютно спокійно задав питання, він хамить, дергається, тикає в ефірі, хамло. Бачите, перебиває. Ну, Туська. Подивіться, да, от сидить оця людина, яка отак говорить, мене називає бидлом. Я думаю, зараз глядачі побачать і самі, і самі зроблять висновки. Я чесний своїми виборцями, а ви, пане чесний. Мельничук, і не перебивайте, і дослухайте. Якщо вам правда очі колить, не дергайтесь, не істеріть, дослухайте, потім у вас буде можливість відповісти. Свого часу з'явився такий негласний... І зробили його журналісти термін «тушка». Тушкою називали політичну проститутку, яка, пройшовши за списком однієї партії, зраджувала її, після цього переходила в іншу, в провладну. Так, так стали називати тих, хто в 2007 році перейшов у партію регіонів, пройшовши за списком БЮТу чи нашої країни. Тушками називали тих людей, які пройшли від демократичних фракцій у минулому скликанні, зрадили виборців. І тушки є в цьому скликанні. Ви, пан Мельничук, типова тушка, повністю підпадаєте під цю категорію. Пройшовши за списком радикальної партії, ви продалися, ви зараз сидите з регіоналівськими недобитками, які голосували за закони 16 січня. Ви займаєтесь політичною проституцією, ви зрадили своїх виборців. Вони голосували не за Сергія Мельничука, вони голосували не за регіоналів, вони голосували за Ляшка, за радикальну партію. Ви пройшовши по списку, людина ще учить нас якісь моралі. Ви ж можете, якщо радикальна партія така погана, з ваших склів, будьте чесним перед виборцями, будьте чесним перед самим собою, складіть мандат, покайтеся, чого ви зараз працюєте на владу, зверніть увагу. Більшість голосувань із владою пан Мельничук голосує за. Тому що в Генеральній прокуратурі є під нього папочка. Він зараз служить владі, щоб не було подання на арешт. Подання на притягнення кримінальної відповідальності, до речі, вже було. Пан Мельничук під протокол Генеральної прокуратури ще з часів, Шокіна. Луценко це продовжує. І пан Мельничук служить владі, служить регіоналівським недобиткам, служить бізнесменам, яким заплатять йому 3 копійки за якісь заяви, які він путає 3 секунды перед каждым словом. Смотрите, думаю, чтобы сказать, уважаемые гости, да, дело в том, что мы, хоть Сергей Мельничук с нами на связи, по видео, да, на связи, но тем не менее все равно не равных условиях, поскольку Андрей находится в студии, и у него возможность перекрыть голосом гораздо легче будет это сделать. Андрей, вы задали вопрос, давайте дадим Сергею возможность ответить, мы просили его присоединиться. Тогда уже, люби Боже, правду, кажите до конца. Я уважно слухав пана Мельничука и не перебивав. С першого мого слова він почав перебивати, хамити, кричати, обзивати. Андрей, Андрей, давайте мы попросим просто, господин Мельничук, давайте смотрите. Вот вам говорит Андрей, складить мандат, вы говорите что-то про сексуальные потребы. У нас сегодня какой-то вечер такой, все депутаты что-то о сексуальном говорят. Тихо. Я не хочу это слышать. Пан Мельничук не может ничего сказать по сути, говорит про какие-то сексуальные потребы. Вы же понимаете, это формат не тот. Это формат ниже плинтуса, Сергей. И мы не будем этого делать. Ну, так, дайте мне слово сказать. Да. Чему вы дадите мне слово сказать? По сути, мы вас слушаем, не перебиваем. Не помолчи. Это вы кому говорите сейчас? Ну, вот бачите, він хамить, обзывает там всем. Ну, не надо Лозовому говорить, чтобы давайте, он закрыл. Да, друзья, тихо, давайте тихо, еще тихо. Раз попробуем. Андрей, это депутат Верховной Рады, нібито, да? Хоча не. Давайте попробуем еще раз. Все, ставим точку вот до того, что, до чего мы уже договорились. Андрей, пожалуйста, я попрошу вас. Вот сейчас ставим точку. Сергей высказывает свое мнение уже без оскорблений, без перехода на личности. И Сергея благодарим, переходим дальше. Сергей, пожалуйста. Я хочу сказати, що ви не перший раз спеціально з'єднуєте мене з Андрієм, щоб він своє невдовольство виговорював. Я просив не переходити на мене. Я правду говорю. Це раз. Ну ви ж тушка, пане Мельничук. По суті заданих питань. По суті заданого питання. От. Виключили із фракції самі радикали мене. За що голова фракції отримав кошти? Це перше. Ну це він несе бред. Ви зараз, коли говорите про якісь кошти, назвіть, що? Від кого отримав кошти і за що? Та що ви несете? От дивіться, зараз він бреше. Дайте мені відповісти, потім будете собі розказувати далі передачі. Він бреше. То що Мельничук отримує кошти, отримав від царства небесне Ігоря Єремєєва перші, зараз отримує там від інших людей, сидить з регіоналами групи «Воля народу» і отримує там кошти. Андрій, людина продала свою совість. Ви говорите обвинення, це нелогічно. Ні, а він не говорить обвинення. Нелогічно.
Логіки немає. Логіка вашого перебування в групі «Воля народу»? Ну, поясніть логічно, якщо ви можете логічно щось сказати. Логічно, як ви могли свого, скажімо, з фракції людину відпустити? Просто так. Знаючи, за антидержавні провокації біля Міністерства оборони. Ніколи радикальна партія не буде брати участь в антиукраїнських провокаціях. А ви за гроші Льовочкіна ними займалися, палячи шини під Міноборони під час війни, тупо лобіюючи назначити свою людину на офіційно командира батальйону «Айдар». Уважаемые Андрей и Сергей, вот сейчас обращаюсь к вам. Конструктивного диалога не получается, я буду благодарить обоих.